всім привіт, хто приєднався до літнього табору, хто пам'ятає мене, може нові дітки якісь є. Мене звати Тарас, і я вам зараз трошки розкажу, як вам гарно погратися разом з вашими батьками, як зробити гарний такий малюночок, і як написати хорошу казочку. От ви, я думаю, що всі ви слухали в дитинстві казочки, може хтось ще слухає дотепер. Але тепер у вас є можливість зробити свою казочку, таку, як ви захочете. Можете все там нафантазувати, все, що вам сподобається, але я вам трошки підкажу, як це зробити. Перш за все, ви маєте це зробити разом з батьками, тому що так буде легше. От ви їх дуже гарно попросіть, щоб вони з вами сіли, і щоб вони з вами оцю казочку разом спочатку намалювали, а потім десь записали, якщо гарна казочка вийде. А я впевнений, що вийде, тому що у вас дуже хороша фантазія у всіх діток. Я пам'ятаю, які ви гарні ідеї давали. Ми вже таку казочку робили в групах в школі Софія нашій. Так? Отже, зараз я вам буду розказувати, як зробити цю казочку і як нам намалювати цілий власний світ. Ми створимо такий маленький світ, такий, який ви захочете, а батьки допоможуть це все вам написати і намалювати. От як ви будете робити свою казочку, ви згадайте, які казки і які мультики ви найкраще любите. Тому що їх є дуже багато, казочок є дуже багато, і можна там зробити, нафантазувати всього, що завгодно. Там в кожній казочці обов'язково якісь тваринки є, в кожній казочці є якась магія, в кожній казочці є якісь замки, принцеси, якісь магічні такі речі цікаві. Там є навіть якісь уже там технології, якісь айфони, якісь такі винаходи цікаві. От є всілякі такі ребуси, які потрібно розгадувати, є якісь такі погані персонажі, погані дядьки. От давайте ми з вами розглянемо, як ви зможете оце все зробити у вашому світі. Перш за все, що вам потрібно визначити? Вам потрібно з батьками обговорити, написати такий короткий план. Короткий план, перше, що ви маєте в цьому плані, ви маєте собі написати, хто буде в цій вашій казочці, так? Обов'язково мають бути якісь добрі люди, які будуть потім протистояти, які будуть потім змагатися із злими. Ці добрі, вони може бути один головний герой, так? Або героїня, або це хлопчик і дівчинка, або двоє можуть бути, так? Можуть їм хтось помагати з добрих. Це можуть бути ті, хто допомагають. Це і тваринки можуть бути, і можуть бути якісь такі персонажі, там добрі дяді, тьоті, якісь чарівники обов'язково, можуть бути чарівні. Тваринки так само можуть бути чарівні. Ви собі напишете, які ви хочете, щоб були добрі герої. Ну, наприклад, там якийсь принц молодий з принцесою, або хлопчик якийсь, або якийсь дядя, якийсь чи військовий, чи якийсь навпаки, якийсь бібліотекар, якийсь такий науковець цікавий, так? Тобто ви собі напишете, хто би у вас міг бути в казці. Все, всіх пишіть, всіх, кого знаєте. Далі нам потрібно вибрати злих. Вони обов'язково мають бути сильні і такі дуже, дуже погані, щоб вони зробили проблеми якісь для ваших головних персонажів, так? А ці головні персонажі, вони вирішували оці всі проблеми. Так само, як і з добрими, злих може бути один великий, сильний. Їх може бути пару. Може бути один сильний, великий з якимись такими помічниками. Може бути це людина, може бути це якась така магія, магічна істота, чи якийсь дракош, павуки, змії такі страшні були, так? Далі ще ви собі можете обов'язково включити, щоб в казочку, щоб була тваринка. Щоб була якась тваринка і серед добрих, і серед злих. Так? І тваринка обов'язково, вона має мати якісь такі суперздібності. Вона може говорити, мати якусь павутину, або ну, все, що ви захочете, щоб та тваринка вміла, ви зробіть, щоб вона це вміла. Далі. Ви разом з батьками маєте собі написати, де це все буде відбуватися, так? Тобто тут уже ми починаємо робити карту. Ну, наприклад, ви собі подумаєте, що це буде якийсь замок, чи це буде ліс, чи це буде якесь село, чи це буде велике місто, так? Чи це буде якийсь там якийсь таке пустир, якась пустеля, якась така.
все це ви можете записати спочатку, а потім може все оце бути в казці. Ви зробите таку карту світу, де ви вважаєте, ага, посередині ліс буде, або ліс буде збоку, а там буде якийсь чарівник жити, або ліс буде, наприклад, ліс буде з одного боку, з іншого боку буде замок стояти якийсь, так? І так само ви маєте разом з батьками обговорити, батьки вам поможуть оце обов'язково, коли це буде відбуватися. Може це буде дуже давно, коли ще там лицарі ходили, коли всі там брали участь в якихось турнірах, коли були принцеси, замки, всі жили в замках, скакали там на кониках, там їздили на верблюдах. Або, можливо, це буде тепер, в сучасному світі. Або, можливо, це буде навіть у майбутньому, коли всі будуть літати на таких спеціальних пристроях, коли всі будуть там жити на хмарках. Все, що ви там собі хочете придумати, ви все придумаєте. І ви це все робіть в карту. Так, от, наприклад, спочатку зробіть карту світу. Що би ви хотіли, щоб було у вашому світі, так? І в цій карті ви маєте придумати якусь проблему. Що, яка проблема дуже велика стається в цьому світі через поганого персонажа, через якогось такого поганого. Може бути кілька якихось таких підлостей, або якісь підлості він потім ще буде робити багато, він буде багато робити всякої біди. Ви постарайтеся придумати так, коли ви вже намалюєте карту свого світу, ви зробіть фішки, ви зробіть такі спеціальні фігурки, всіх персонажів, які ви захочете, може деякі використаєте собі просто так. Якщо маєте якогось там солдатика, можете його поставити десь в якомусь лісі охоронцем. Або якщо маєте там якусь тваринку, можете її підключити маленьку. Дуже гарно з кіндер-сюрпризів заходять такі от фішки класні. Або робите свої, якісь берете з монополії, там хтось орігамі вміє гарно робити, хтось там ляльки-мотанки може гарно робити. І ви робите так, щоб кожна локація в вашому світі, кожне місце в вашому світі було задіяне. І кожен персонаж був задіяний. І хто куди біжить, ви то стрілочками пишете і пишете там, яка дія відбулася першою, яка другою. І ще одне, ви можете заховати на карті якісь скарби або якісь такі артефакти. Артефакти – це такі предмети, які допоможуть вам вирішити проблему. Так? І артефакти можуть бути як магічні, так і технологічні. Наприклад, якщо хтось десь знайде мобільний телефон, або якщо хтось десь знайде якийсь апарат, якийсь ксерокс, або якусь таку машину в магічному світі, якої не було, яка вам допоможе. Так? І оце все, якщо ви будете самі робити, ви собі самі це все можете зробити. Якщо з батьками, ви можете, щоб вам батьки допомогли, так? І ще я відправлю для вас і для ваших батьків, я відправлю такий файлик, де буде ще багато вікторинок, таких завдань цікавих, які вам допоможуть згадати, які казочки бувають, як їх писати, так? І так само ви собі можете таку вікторину зробити, ви собі можете задати якісь питання для батьків, а батьки хай оце все повгадують. І коли ви все оце зробите, якщо у вас будуть якісь запитання, звичайно, що ви можете їх задати, і в мене є WhatsApp-телефони, і батьки можуть на WhatsApp написати, і ви самі можете писати на WhatsApp, можемо створити таку групу, як правильно написати казочку.